Всім привіт! Ось отримав клейма нові. Ось дивіться, які вони гарнесенькі. Зараз трошки більше про них розкажу. Ось це нові клейма, ось це старі. Всі я замовляв в одному і тому самому місці, і вже вони деякі у мене працюють просто вже років 5, мабуть. Посилання, де замовляв, під відео. Трошки розкажу про клейма. Так, ось це клеймо взагалі експериментальне, я їм не користуюсь, так що його обираємо в сторону. Ось це клеймо, яке я зробив першим, причому я його робив сам, бормашинкою. Мені в цьому допоміг Олег Лещук, він, до речі, Коваль робить класні ножі, тому якщо треба ножі, то звертайтесь не до мене, а до нього. Часто пишуть, чи роблю я, чи не роблю, не роблю. Олег Лещук робить. Це у нього в кузні, до речі, я зробив це клеймо, він мені дав і матеріали, пояснив, як закалити його, як загартувати. От. Так що з його допомогою зробив собі щось таке найперше. Тут бачите в центрі буковка С, ну, Слава. Пташка тут намальована, тому що у мене фамілія Перепелиця. Оці вже клейма я заказував якраз там, де у нас посилання під відео. Тут вже теж вже все рівненько, я просто намалював картинку у фотошопі, вислав людям тим, що роблять, і вони на ЧПУ, там, чи як вони роблять, в общем, зробили. Цими клеймами, до речі, багато користувався, але в якийсь момент я змінив логотип і прибрав букву «С» і зробив у вигляді такого щитка. Щоб був натяк у клейма, у логотипа на щось таке, типу, середньовічне, на якихось лицарів і так далі. Я там довго думав, у мене був такий мозговий штурм, я десь півроку видумував, як же мені зробити логотип тире клеймо. Ну, ось так от зробив. Вони такі вже збиті, бачите, дуже довго вони працюють. Оці реально в мене вже дуже багато перебили обладунків. От, і живі. Зазвичай я користуюсь великим. Маленьким дуже рідко. Клейма я ставлю на холодно і зараз покажу, як я взагалі це роблю, бо воно досить велике і з першого разу, з одного удару вони не ставляться. Треба декілька ударів робити. Ну і ось новесенькі, нові клейма. Так. Бачите, тут є ще новий вид. Так, оце можливо для волонтерів, коли щось буду робити. Там буває, просять якусь залізяку зробити для аукціона, щоб потім продавати, і там на допомогу ЗСУ. То подумав, може бити оцей тризубчик, щоб люди, коли купляли якийсь типу сувенір, то у них була ще додаткова така от лейба України, герб України. На свою обладунку я його бити не буду, ну, бо вважаю не дуже доречним, мабуть. Тільки для якихось таких робіт, що будуть стосуватися волонтерської діяльності. Так, а це, бачите, коротше, коли я розробляв логотип, це досить така морочна робота для мене була. Я не вмію це робити професійно і намагався із себе видавити щось максимальне. От. І знаєте, буває так, що ти працюєш місяця два, там думаєш, видумуєш, перебираєш різні варіанти, потім зупиняєшся на якомусь варіанті, потім проходить два тижні, і тобі вже цей варіант не подобається. І так постійно я щось іноді граюсь, експериментую з логотипчиком у себе там на компі. Оцей у мене основний, в принципі, я його особливо міняти не планую, але ради приколу я зробив ось такі. Намалював, і вони якось так виглядають цікаво, бо тут по-іншому побудований малюнок. Тобто тут у нас те, що вершинка, це у нас буде, типу, малюнок, він чорним буде, да? То тут навпаки, у нас малюнок, він відображений якби впадиною, а не вершиною. Тут вершини, тут впадина, це малюнок. І, до речі, ось це, можливо, навіть більш характерніше для середньовічних клейм майстрів по обладунках, по латах. Мабуть, тому я і тяготів до чогось ось такого формату, але
ну, зараз нічого не планую міняти. Хоча у мене канал там, де у вигляді ASMR, тобто без голосу і там музики, ну, майже немає, то там на каналі логотипчик ось цей стоїть. І, можливо, деякі речі, які суто для того каналу будуть робитися, буду ставити два клейма, ось так. Це, до речі, теж характерна фішка для середньовічних обладункових майстерень, ставити навіть не одне, не два, а багато клейм. Але тоді, в середньовіччі, це було обумовлено тим, що, наприклад, операцію гартовки робила майстерня і ставила клеймо як, типу, загартоване. Тобто, що цей обладунок повинен тримати більше ударів, він більш міцний. І вони ставили ці клейма навіть не тільки для того, щоб, ну, попонтуватись, типу, дивіться, який це я майстер і зробив клеймо. Це більше всього була вимога покупців для того, щоб у разі чого, якщо вашого там родича вбили в конкретно в цьому обладунку і пробили через обладунок, наприклад, да, там стріла пробила кірасу, наприклад, то по цьому клейму знайдуть майстра, ту майстерню, що зробила, і будуть дуже великі проблеми у тої майстерні, яка поставила клеймо, що це повинно тримати удар стріли, а воно не витримало. От. Тому те ж саме стосувалося і зброї. Тобто, якщо вона ламалася, по клейму потім шукали, тобто, хто винен і що з цим робити. От. Тому могло бути багато різних клейм. Тобто, наприклад, людина, що зробила заготовку на шолом, могла набити своє клеймо. Потім той, хто там робив, не знаю, шліфування, полірування, загартування, друге клеймо. Плюс могло бути ще клеймо самої майстерні. Тому на середньовічних обладунках буває по 3 клейма, по 4, навіть буває по 10. Ну, це дуже рідко, да? Але декілька, 2-3, це дуже часто зустрічається. Тому, в принципі, для мене буде, мабуть, навіть прикольно, що два логотипи, наприклад, і два клейма битись на обладунок. Вони є в такому трохи збільшеному форматі, зазвичай якраз такі. І ставлю, і трошки у зменшеному. До речі, я навіть не очікував, що таке маленьке зможуть зробити, але от ЧПУ сьогодні творить дива. Я дуже, дуже радий, що я живу не в середньовіччі, а в сьогоднішні часи, бо дуже багато цікавих речей можу використовувати і реалізовувати. Так, ну що ж, спробуємо це все у ділі. Ось спробую набити тризубчик. Ще не використовував, треба перевірити, як це буде працювати. Воно досить велике. І обладунки бувають опуклими, тому буває складно набити клеймо. Зазвичай я намагаюся, дивіться, що зробити. От я ставлю і завалюю на якийсь кут або на якусь сторону. Бачите, такий маленький рух, щоб відчути. Зараз поясню, для чого це роблю. Взагалі, найперше, не намагайтеся бити одразу на обладунку. Візьміть якусь пластинку, потренуйтесь спочатку, поки там 10 штук у вас не вийде гарними, однаковими. Так, взяли. В момент удару, що найголовніше? Щоб не дьорнулася ліва рука, бо зазвичай буває якраз ви починаєте бити молотком, і рухається тіло, і все сповзає. Тому поставили, міцно затиснули, нахилили і чітко, таким сильним акцентованим ударом ударили. Так, ось. Перший удар повинен бути акцентованим, тому що потім по цьому сліду, по цьому відбитку, я шукаю і намагаюся провернути отак от в сторони. Якщо воно щільно чіпляється, це означає, що ми попали на те саме місце, де воно набите. Бо глазами я там не бачу нічого, я відчуваю на ощупь. Коли його вже так взяв, знайшов, перекатуємо трошки на іншу частинку і б'ємо. Ну ось і набилось. Тризубчик. Я ще так балуюсь,
беру маркером, зафарбовую чорним, ну, щоб проступило воно, да. Такий дуже, блін, дешевий спосіб такий. От, щоб воно одразу було видно. І мочалочкою, ну, давайте підрівняємо, бо пластина тоненька і одразу випукла стала. Хоп. Ось. Чітко, красиво, чорненько, круто, класно. Так, ну зараз наб'ю ще оці, перевірю якраз якість нових клейм. Що і як тут буде зараз. Ось, бачите, допустив помилку. Я поставив, якось не завалив, воно ударило усією площиною. До речі, відбиток непоганий, такий рівненький з першого удару вийшов. Зазвичай такого не буває. Але зараз мені складно знайти, щоб воно назад встало. Зараз треба... Бо коли слабкий малюнок, не відчутно, де він встав. Ну, здається, встав. Зараз ще раз. Ну, норм. Трошки зіграла пластинка. Да. Все ок. Так, а тепер оце нове. Яке ще я не бив ніколи. Так, перевіряємо. Ну що, я думаю, що виглядає досить непогано. Ну ось тут у мене хрестик в центрі щитка. Він, бачите, вийшов маленький. Я взагалі не думав, що хоч щось тут буде. Але воно трошки намальовано і тут навіть є, і ось тут навіть є. А до речі, напишіть, яке вам клеймо більше подобається. Праве чи ліве? Ну, але ліве – це основне у мене. Ну, центральне – це герб України просто. От. До речі, думаю, може зробити щось схоже на такі маленькі брілочки, але не з такою от фігурною штукою, да? Як оце от, а саме з відбитком клейма. Не знаю, чи буде цікаво. Треба спробувати. Ну, правда, не сьогодні вже буду, а потім якийсь час виберу для себе. Да, багато писали, що типу, якось типу, продавав ці брілочки, але... Загвоздка в тому, що замовити на порізці я легко можу. Але після лазера там є трошечки, треба його шліфувати. І виходить, що потім цієї ручної шліфовки дуже багато, а час у мене розписаний на інші завдання. Тому поки що я ці штучки залишаю тільки там на подарунки для патронів. Я там просто збираю іноді пачкою і починаю їм там роздавати. Я не обіцяю, що це там буде регулярно, і це не те, що я вас там заманюю на Патреон підписуватись. Взагалі всі, хто в Україні зараз, є багато більше важливіших речей, які треба робити, якщо ви, ну, а не підписка на мій Патрон.
Більша частина на Патреоні у мене, я так розумію, іноземці, вони нам допомагають. От, і тому для них я намагаюся теж щось придумати таке цікаве. Загвоздка у чому? Якби знайти, де після лазеру за адекватні гроші, невеликі, можуть зробити щось по типу шліфовки галтовочної, де там приїде там партія там 100 брелків або там, ну, 200 максимум, бо воно теж воно коштує гроші, і там і матеріал нержавійка, воно не дешево. От. То я би просто замовляв на лазері, відправляв там, де це пошліфується, тоді було б мені набагато легше, бо це все треба вишліфовувати руками, виполіровувати. Дуже багато контролю на це треба. От. То я буду замість того, щоб робити контент нормальний, буду займатися от такими брілками. Це вважаю неправильно. Я виберу, мабуть, якийсь час, там щось роздам, щось може там теж, мабуть, буду просто не планую їх продавати, не бачу сенсу поки що, що вони повинні коштувати гроші, ці штуки. От. І ще одне. Компанія Югірс прислала мені ось такі два набори. Я, до речі, робив їм рекламу. Прикольні штуки, прикольні конструктори для дітей. Ось тут написано для дітей 14 років. Так от, я притягнув це спочатку для патронів. Думав, подарю комусь. Але там сказали, коротше, віддай дітям військовослужбовців України. От. А я якось не знаю навіть, як це мені треба. Як це сформулювати цю пропозицію, бо ще почнуть мені казати, що я там збираю інформацію про військовослужбовців. Коротше, якщо у вас такі є діти, от, якщо ви військовослужбовець або ваш знайомий, мені не треба там ніяких доказів, просто давайте ті, хто перші мені про це напишуть, отут під відео, напишіть мені ваш імейл, ось ті, хто хочуть отримати, ті, хто перші напишуть. Напишіть мені, ось тут під відео, прямо в коментарях, ваш імейл. Ті, хто перше напишуть, тому я напишу на імейл і відправлю, в общем, дасте мені новою поштою, куди відправити, відправлю цей подарунок. Там ніяких перевірок, типу доказів, що це дитина або це військовослужбовець. Я вважаю, що ніхто не буде намагатись там щось надурити. Так що два кльових наборчика від Югірс чекають того, хто перший напише мені свої контакти. Так, похвастався новими клеймами. Купляю дуже давно. Це не реклама, просто якому треба, якщо хтось буде шукати, отам воно. Одразу вони, до речі, і гартують ці клейми самі, і присилають новою поштою. І що дуже зручно, мені сподобалось. Вони не потребують якийсь там вектор, якийсь там суперфайл для того, щоб ЧПУ станок це все зробив. Просто я давав чорно-білий малюнок і все. А чорно-білий малюнок намалювати та всі зможуть. Тому там, зробити своє клеймо взагалі не питання на сьогоднішній день. От. Тому ті, хто давно мріяв про якесь своє клеймо, знову ж таки, контакти в описі. Не знаю, скажіть, що від Вячеслава Перепелиці. От, якщо там будете замовляти, не знаю, що це мені дасть, але людям буде приємно, що про них теж щось розказують, і так воно правильно взагалі. Ось такі новини. От. Всім пока!